любив Франко. Роман Завадович. Любив Франко й дітей без міри, для них мав серце дружнє, щире, писав для них казки чудові, про лиса хитрого в діброві, про звірів, пса, кота, бурмила, що наче люди говорили, про абукасімові капці, про лицаря в залізній шапці, про Дон Кіхота, що без тями відважно бився з вітряками. Отак Франко про діток дбав, то усміхався, то жартував, а все навчав, як чесно жити, як правді та добру служити. Зате ми, діти, як один, йому складаємо поклін.